Гагаріна, 18, у Хмельницькому. Тут розташований один із численних у краї волонтерських пунктів. Кілька жінок збирають тут усе, що може знадобитися бійцям на сході. Вікторія Мацюк нещодавно привела у зону АТО коханого чоловіка і разом з ним стала на захист рідної батьківщини. Якби не було волонтерів, то наші ребята там вообще бы не выжили. Это касается и обмундирования, и продуктов, и медикаментов, наверное, всего. Просто всего. Благодійниці встигають усе. Вони працюють, доглядають власні родини, а весь вільний час витрачають на допомогу військовим. Сушать заготовки для борщів і плетуть маскувальні сітки, купують одяг і взуття, шукають необхідні медикаменти і готують подарунки до свят. Допомагаю солдатам. Допомагаю нашим бійцям, хмельничанам, і думаю, що наша допомога, наша підтримка їм важливіша, ніж то, що я не доспала ночі, сушила борщ і збирала їм допомогу. Я вважаю, що це важливіше. У мене навіть дитина вдома знає, що мама там принесла додому якісь продукти. Вона питає: мам, це мені можна брати чи це солдатам? Чужих дітей не буває, впевнена Валентина Базилюк. Її волонтерська робота розпочалася ще на Майдані у Києві. Відтоді мама для всіх не заспокоюється. Слідом за нею до шляхетної справи приєднуються десятки і сотні милосердних краян. Хочу передати низький уклін всім людям, які допомагають нашим хлопцям в АТО. Це українські православні церкви Київського патріархату, батюшкам Івану, Андрію, Василю та громаді сіл Осташки, Педуси, Бережанка, Гнатівці, Шумівці, Рососа, Олешин і Нижні Вовківці. Харчі і ліки, теплі штани і балаклави зшиті власноруч, а ще кохання і тепло власних сердець. Усе це волонтерки щоразу відправляють на схід з цієї маленької кімнати. Наталія Андрійчук своє кохання вишиває на полотні, а потім передасть чоловікові на передову. Я по запаху вибрала мілова, і не в том же тут суть, даже болі. От мілова очень пахнет силою і немножко щасливим случаем. Кожний там щось вишиває, спаси і сохрани, і тому подібне. А я колись йому прочитала цей віршик, йому сподобалось. А тепер думаю, що от моя енергія, от якщо я її переложу на тканинку, і йому там, він будь-то там положить, то воно його завжди буде гріти. У черговий вже 18-й виїзд на схід благодійниці везуть допомогу бійцям 25-го блокпоста, що в Луганській області. Люблячі мами, сестри і дружини впевнені, їхнє сердечне тепло обов'язково зігріє кожного солдата. Десь 70% це забезпечення йде з волонтерських різноманітних організацій, саме з наших хмельничан, Аліна, Наташа, які тут присутні. Теж постійно нам допомагають, постійно нас запитують, що нам треба. І процентів 30 – це забезпечення держави. Вони турботливі і небайдужі, вони сміливі та сильні. Саме їх називають надійним тилом. Подільські волонтерки і благодійниці знову беруться до роботи, адже усе для фронту, усе для перемоги. Слава Україні! Героям слава!